Хотів би подякувати Раді Європи за можливість сьогодні обговорити дві найважливіших, на мій погляд, я думаю, що і на погляд моїх колег, реформи. Перша – це реформа з децентралізації влади. А саме, я думаю, що всі ми усвідомлюємо, що продуктом недосконалої системи управління нашої держави є достатньо невисокий рівень життя українців і достатньо високий рівень централізації влади. Як наслідок, достатньо високий рівень корупції, який зсередини роз'їдає нашу державу. Тому сьогодні у нас є виклик саме змінити систему, оскільки незміна системи залишить нас в нашому пострадянському поки що сьогоденні. Ми не зможемо зробити дуже якісних і сміливих кроків щодо подальших реформ, оскільки централізована система в такій великій демократичній країні не зможе бути ефективною і виключає можливість громадян для прийняття тих чи інших рішень. Тому хотів би ще раз підкреслити, що люди, які вийшли декілька років назад, а рівно 2 роки назад, на Революцію Гідності, вони хотіли єдиного – змінити систему. Систему, де є люди головними, а не влада. І я вважаю, що ми зараз стоїмо на один крок від прийняття цих найважливіших рішень. Ми насправді достатньо швидко рухались, і ще з березня 2015 року розпочала роботу Конституційна комісія. І я хочу подякувати всім членам Конституційної комісії за достатньо ефективну роботу. Ми тісно співпрацюємо з Венеційською комісією і маємо достатньо позитивний досвід взаємодії. Це нас надихає на прийняття саме вивірених рішень, які спираються на кращі європейські практики. Насправді, я пам'ятаю, як не один раз була спроба зробити зміни до Конституції, і, як правило, це займало тільки декілька років на те, щоб тільки говорити про ці зміни. Насправді, за невеликий період часу ми підійшли до конкретних рішень, які можуть змінити нашу країну. Насправді, не менш важливою є і система правосуддя. Я думаю, що відновлення довіри до суду, судова система, яка може захистити по-справжньому права людини, є настільки важливою, що переоцінити це було би неможливо. Тому хочу подякувати і групі, яка займалася і опікувалась питаннями правосуддя, на те, що вони достатньо добросовісно виконали свою роботу, напрацювали відповідні зміни. І зараз ці зміни теж є на часі. Ви знаєте про те, що нещодавно президент вніс їх до українського парламенту. Я маю надію, що ми найближчим часом їх розглянемо і розпочнемо процес внесення змін до Конституції в частині судової влади. Я думаю, що перед нами стоїть достатньо багато важливих завдань, багато викликів, але я глибоко вірю у те, що ми можемо їх здолати, що ми можемо вирішити ті завдання, які стоять перед нами. І тут не питання в тому, чи підтримуємо ми ті чи інші зміни, або не підтримуємо. Тут питання тільки в єдиному. Якщо ми це зробимо, Україна буде успішною європейською державою. Якщо нам, не дай Бог, не вдасться це зробити, ми знову ж таки будемо заручниками тієї старої системи, яка не дозволяє по-справжньому розвивати громадянське суспільство, побудувати якісну систему взаємовідносин між громадами і владою. І це буде завжди дуже великим гальмом на шляху розвитку нашої держави. Я хочу ще раз підкреслити, що є надзвичайно важливим сьогодні обговорення питань змін до Конституції України, формування законодавства, яке дозволить Україні перетворитися з такої централізованої пострадянської країни в країну європейську, в якій громадяни мають безпосереднє право на ефективне управління. І я щиро вірю в те, що ця реформа є надзвичайно важливою і необхідною в сенсі створення належної системи європейського врядування в країні. І, напевно, для того, щоб розпочинати розмову про децентралізацію, про місцеве самоврядування, давайте просто зрозуміємо, де ми сьогодні знаходимося.
Ми маємо достатньо серйозну централізовану систему управління державою, яка, я би сказав, мутувала від пострадянської системи, радянської системи. І ті зміни, про які ми сьогодні говоримо, ми їх мали проводити 24 роки назад. От як тільки ми здобули незалежність, нам потрібно побудувати було систему таким чином, щоб місцеве самоврядування, участь громадян в прийнятті рішень було якомога ширшим, а рішення були приймались на найнижчому місцевому рівні. Це могло би достатньо серйозно змінювати наше життя. Але насправді нам не вдалося зробити, було багато спроб, і завжди система опиралася, або ті, хто приймали рішення, насправді говорили одне про те, що вони сповідують європейські принципи, на те, що вони згодні на проведення цих змін, але насправді ці зміни не відбувалися. Зрозуміло, що сьогодні централізована система, яка є, вона поки що буде впиратись, оскільки ми розуміємо, що є декілька десятків людей в цій країні, які зацікавлені були б у тому, щоб влада була централізована і сконцентрована саме в їхніх руках. Що відбувається далі? Далі ми розуміємо, що вся влада в країні сконцентрована зверху, люди пригнічені, не мають права приймати жодних рішень, і якщо говорити про місцеве самоврядування як основу, як фундамент побудови європейської держави, то можемо сказати, що на рівні міст, особливо великих, ми маємо сьогодні певні елементи місцевого самоврядування. Але чи є воно повноцінним? Звісно, ні. А якщо говорити про райони і області, то взагалі влада відсунена місцева від прийняття рішень, оскільки місцеве самоврядування, по суті, підмінено державною владою, яку ми з вами не обираємо, а вона призначається. І якщо ми будемо робити будь-які соціологічні дослідження, ми побачимо з вами, що саме місцева влада, яку ми обираємо, має найвищий ступінь довіри. Що нам потрібно зробити сьогодні? Нам потрібно надати цій владі повноваження, нам потрібно забезпечувати її ресурсами, і нам потрібно створити ефективні механізми відповідальності цієї влади. Насправді ми розпочали цей шлях з прийняття декількох рішень, я вважаю, надзвичайно важливим. І перше рішення це було щодо фінансової децентралізації. І як ми бачимо сьогодні, кожен представник будь-якої району області або міста може встати і сказати про те, що так, цей процес розпочався достатньо успішно. Хоча на самому початку нас достатньо серйозно критикували. Але саме цей парламент ухвалив це рішення. Наступна позиція. У нас є дуже багато маленьких громад. Громад, які не спроможні надавати послуги на базовому рівні. І ми прийняли рішення про те, щоб створити механізми добровільного об'єднання. Нам теж говорили про те, що це не вдасться, що жодна країна цього не зробила. Але насправді Україна це зробила. І в Україні сьогодні оголошено 159 громад, які успішно пройшли. І зараз відбувається становлення спроможних і ефективних громад в Україні. Нам потрібно рухатись далі. І насправді з березня місяця Конституційна комісія і дуже багато експертів, які працювали над змінами до Конституції, зробили той документ, який має позитивний висновок Венеційської комісії, але який одразу піддався шаленій критиці, і, напевно, це є зрозумілим, оскільки будь-які зміни, будь-яка зміна системи від старої до нової, вона завжди буде викликати в когось побоювання, в когось нерозуміння, в когось, можливо, якісь інші мотиви для того, щоб для себе, можливо, зрозуміти, що відбувається. А є і ті, хто завжди будуть проти, оскільки дуже важливо усвідомлювати, що саме ця реформа є і ключем до успіху України. Є реформа, яка зможе швидше інтегрувати нас до європейського співтовариства. І саме головне, це та реформа, яка забезпечить і інші зміни в різних сферах. І в освіті, і в охороні здоров'я, і в економічному розвитку, і в створенні нових робочих місць. В багатьох-багатьох сферах ми зможемо включити енергію мільйонів людей на прийняття рішень, на вплив на власне життя. І я думаю, що це той виклик, на який ми маємо дати достатньо ефективну відповідь. Хочу, напевно, сьогодні і підкреслити, що ми дуже отримали багато різних чуток, які почали поширюватись, починаючи від того, що це не є децентралізація, що в цій Конституції є зовсім інші механізми, ніж ті, які сьогодні відповідають Європейській хартії про місцеве самоврядування і багато інших. І я би хотів сьогодні, щоб ми дуже відверто дали один одному відповідь на те, що саме несе зміни до Конституції,
які є у нас застереження і які можуть бути відповіді на ті можливі ймовірні загрози, якщо хтось їх вбачає в цілому. І дуже важливо, щоб ми не відступали, щоб ми йшли далі, наскільки ми можемо сьогодні рухатись в рамках тих рішень, які були прийняті. Але ми маємо зрозуміти, що зміни до Конституції в частині децентралізації влади, які передбачають декілька базових речей. Саме на рівні області створення повноцінного місцевого самоврядування, якого сьогодні немає. На рівні районів створення повноцінного місцевого самоврядування, якого сьогодні немає, а воно є достатньо номінальне і формальне. А запровадження принципу повсюдності місцевого самоврядування. Це буде означати, що юрисдикція органів місцевого самоврядування буде поширюватись на всі території, а не так, як це є сьогодні обмежено. Запроваджується ще один дуже важливий принцип, надзвичайно важливий. Це принцип субсидіарності при розподілі повноважень. І ми наближаємо максимально владу на місцях. І базовим рівнем місцевого самоврядування саме є громада. Громада як основа. Ще одна дуже важлива позиція, яку ми запроваджуємо саме цими змінами до Конституції. Це гарантоване право територіальних громад місцевого самоврядування на частину загальнонаціональних податків. Фактично ми вирішуємо базово, системно всі ті компоненти, які дадуть можливість сформувати нам повноцінну систему місцевого самоврядування. І ще дві речі, на яких я хотів би звернути увагу. Насправді, ефективна система врядування, після того, як вона є побудована, вона одразу зробить новий призив до влади. Дуже багато, мільйони людей, які сьогодні стоять осторонь влади, тому що вважають її систему неефективною, вони прийдуть і будуть зробити свій внесок в розбудову сучасної європейської держави. Вони будуть розуміти, що на рівні села, району чи області від них вже починає залежати якість життя. І вони будуть йти для того, щоб змінювати країну. Саме знизу. Не з центру. І ще одна позиція. Саме ця система побудує так звані соціальні ліфти, про які ми говорили дуже давно. Люди, приходячи до місцевої влади, вони зможуть реалізувати себе і на місцевому рівні, і згодом і на державному. Тому ця реформа є ключовою. Це реформа, яка дозволить енергію і інтелект і здібності мільйонів людей включити в процес творення сучасної, європейської, демократичної України. Тому я всіх закликаю, щоб ми об'єднались навколо цього, щоб ми надали відповіді на всі питання, прийняли рішення, адже історичність моменту полягає в єдиному. 300 народних депутатів назавжди можуть змінити хід історії розвитку нашої держави. Багато поколінь про це мріяли. Сьогодні саме ми можемо це зробити. Тому я бажаю нам мудрості, я бажаю нам витримки, я бажаю нам єдності і бажаю нам відповідальності. Дякую за вашу увагу. Я вважаю, що саме 2015 рік став безповоротним точкою проведення реформи децентралізації. В 2016 ми повинні поставити крапку. В першу чергу хочу, от уважно прослухавши всіх наших спікерів, зазначити, що саме реформа децентралізації починалася не з бюджетної децентралізації, а з чіткого концептуального бачення, як повинна пройти реформа. 1 квітня 2014 року була прийнята концепція реформи місцевого самоврядування. Практично та маршрутна карта, яка нам сьогодні дозволяє чітко побачити, яким чином почати, пройти реформу, і саме головне, яким чином ми повинні змінити остаточно передачу повноважень від центральної влади до місцевого самоврядування. Декілька аспектів, дуже важливих. Бюджетна децентралізація, яка почалася в 2015 році. Це кошти, які пішли за повноваженнями. Не буває фінансів без додаткової відповідальності. І це я б хотів би чітко зазначити, і кожен, хто сьогодні прийшов до влади в місцевому самоврядуванні, які люди, які сьогодні йшли і обіцяли про те, що вони змінять якість життя кожного українця, повинні це усвідомлювати. Друге питання. Яким чином ми будемо взагалі змінювати систему? Сьогодні є великий пакет законопроєктів, які ми прийняли до змін до Конституції. Це і добровільне об'єднання громад, це і співпраця між територіальними об'єднаннями, це і той пакет законопроєктів, який практично
відшліфовує вже об'єднання громад, яке почалося і пройшло успішно в 159 громад. 6300 громад вже ініціювало об'єднання із 12 тисяч. Ми вже не говоримо, чи потрібно децентралізувати, чи не потрібно. Ми навіть не говоримо, як це потрібно робити. Нам потрібно вже приймати чіткі рішення. І це питання життя людей, мільйонів українців. Наступне питання – фінанси. Сьогодні в уряді дуже велика дискусія. Я думаю, що така ж дискусія буде в парламенті з приводу прийняття нового податкового законодавства. Податкове законодавство повинно чітко дати відповідь, які податки йдуть на місцеве самоврядування, і саме головне, яким чином ці податки будуть використані для виконання того чи іншого повноваження. Питання не в відсотках, повірте мені. Питання в адмініструванні і питання в спрямуванні конкретних коштів на виконання конкретних зобов'язань. Сьогодні ми практично проробляємо 22 напрямки тих сфер, де нам потрібно зробити зміни. Освіта, охорона здоров'я, соціальний захист, культура, розвиток спортивний наших дітей, які тільки починають своє життя. І це той шлях, який ми повинні пройти разом. І я закликаю кожного експерта, я тут не бачу людей взагалі, хто би був, мабуть, проти конституційної реформи або проти децентралізації, але ми повинні чітко задати ті питання, на які ми повинні отримати відповіді і в податковому законодавстві, і в бюджетному кодексі, для того, щоб місцеве самоврядування могло вирішити і знайти ті можливості для виконання нових повноважень. Наступне питання, дуже головне, це питання, як підтримати наше місцеве самоврядування для того, щоб дати можливість в першу чергу інституційно підсилити місцеве самоврядування. В державному бюджеті 2015 року було знайдено дуже непросте, але цілком правильне рішення – це виділення коштів в розмірі 3 мільярдів на Державний фонд регіонального розвитку. І скажу відверто, ми знайшли той принцип, за яким саме місцеве самоврядування встановлював чіткі пріоритети, куди повинні бути спрямовані кошти, які проекти повинні були виконані. Але ми практично бігли за тими проектами, які колись починалися. 2016 рік буде зовсім інший. Сьогодні ми в бюджеті закладаємо 5,7 мільярдів на те, щоб спрямувати ці кошти на три речі. Перша і головна – це підтримка тих громад, які вже об'єдналися. 159 практично не пілотних проєктів, а саме проєктів змін в країні. Вони отримують інституційну підтримку, державну фінансову підтримку згідно закону про добровільне об'єднання громад, згідно статті 16. Другий напрямок – це фонд регіонального розвитку, який конкретно пропише в своєму напрямку, в своїх постановах, яким чином потрібно виставити пріоритети для того, щоб підсилити здатність громад, здатність місцевого самоврядування виконувати ті функції, які сьогодні передаються по тим законам, які вже прийняті. І третє – це питання енергоефективності. Це питання, яке сьогодні нас хвилює, це питання національної безпеки, це питання підтримки взагалі для того, щоб громади менше споживали природної енергії. Але я б хотів би зазначити, це разові речі, які отримують громади, але питання в податковому кодексі повинно бути прописано, яким чином буде працювати акцизний податок, який збирається, яким чином повинен працювати податок на нерухомість, який збирається, куди він повинен бути спрямований, а не просто оставлений на вирішення місцевого самоврядування. І саме головне, яким чином місцеве самоврядування зможе залучити кошти. Останній, я вважаю, дуже важливий напрямок – чітка маршрутна карта виконання реформ. Уряд прийняв рішення всі, які були необхідні для того, щоб об'єднати громади. Уряд разом з Верховною Радою прийняв рішення по бюджетній децентралізації. І я думаю, що ми знайдемо всі можливі рішення для того, щоб змінити податкове законодавство і підсилити роль місцевого самоврядування в виконанні своїх функцій. Але маршрутна карта задає інше питання, коли це буде зроблено. Маршрутна карта повинна дати відповідь на кожному етапі,
що повинно зроблено і в який час. Саме конституційні зміни дають конкретну відповідь. 2 роки для того, щоб провести об'єднання, зробити законодавство, прийняти всі постанови і поставити остаточну крапку в проведенні децентралізації в країні. Це питання вже не обговорення. Це питання взагалі потребує вже рішення. І це питання не експертів, не народних депутатів, не представників уряду. Це питання мільйонів життя українців. І тому я б хотів, щоб кожна людина, яка зараз долучилася до конституційного процесу, чітко усвідомлювала свою відповідальність. Як буде підготовлено рішення і як воно буде проголосовано в парламенті. Кожен народний депутат, який сьогодні має мандат, має можливість натиснути на кнопку, повинен розуміти, що за цим процесом слідкують мільйони українців. Ну і останнє, до чого я б хотів би закликати. Реформа, вона потребує дуже серйозних змін, дуже глибинних змін. І неможливо прийняти всі закони або всі постанови, які дадуть чітку відповідь, що і як робити. І тому я закликаю всіх експертів, я бачу в залі небайдужих людей, починаючи з наших міжнародних партнерів, представників посольств, наших представників Ради Європи, наших експертів, яким я дуже дякую за допомогу взагалі проведення реформи децентралізації, наших експертів з конституційної реформи, ну і саме головне, дуже велику кількість народних депутатів, яких я вважаю провідниками реформи децентралізації в парламенті. Нам потрібно просто зараз об'єднатися. Як сьогодні Україна повинна продемонструвати об'єднаність і солідарність, так і Європа сьогодні також вимагає змін, які нам дозволять взагалі не тільки провести реформу децентралізації, не тільки змінити Конституцію в розрізі децентралізації. Це і судова реформа, це і боротьба з корупцією, яку всі чекають за рахунок децентралізації. І тому я вважаю, що сьогодні, ну ви знаєте, такий дуже-дуже час великий для українців, для того, щоб дійсно вже ставити крапки в тих питаннях, які давно ми повинні вирішити. Тому закликаю до спільної роботи і саме головне над виконанням тих завдань, які нас чекають разом. Дякую. Шановні колеги, те, що ми сьогодні зібралися, те, що ми почули небайдужість кожного з нас, не тільки нас, дивиться мільйони сьогодні, тому що йдуть і прямі трансляції даної дискусії. Це говорить, що відкритість дискусії в даному аспекті місцевого самоврядування про принципи децентралізації говорить, що ми на правильному шляху. Говорить, чому ми дискусуємо. Ви знаєте, коли є дискусія і коли є різні точки зору, значить ми на правильному шляху. І коли сьогодні президент в вітальному слові до кожного з нас, до українського народу і голова Верховної Ради, вони чітко сказали, що система публічної влади в Україні – це є те, що повинно бути в перспективі. І це не тільки теоретичне, а це практична аксіома, яка проведена і пройшла Європа, пройшли демократичні засади. І багато є скептиків, що саме публічна влада, чи вона повинна в широкому плані обговорюватись. Так вона повинна обговорюватись. Кожне суспільство, кожна демократія має свій шлях історичний, має свій шлях різний. І Україна підтвердила на більше ніж 20 років незалежності, що не так просто було у нас в минулому, що була видима і була скрита позиція моделі держави як тоталітарної і з тими радянськими принципами, які були і залишилися. Я хочу навіть сказати, як людина, яка була комендантом Майдану більше як 100 днів на Майдані, і багато в дискусіях після 2 років Революції Гідності говорять, що ж відбулося. Ви знаєте, відбулося дуже важливо. Відбулося важливо те, що я для себе написав буквально в трьох позиціях, що механізм реалізації прав людини і захисту демократії, а саме головне, ми здобули свободу, реальну свободу. І кожна революція, чи це було в Америці, чи це було
Великобританії, то ми говоримо про те, що вона була не 2, не 3 роки, а зміни проходили від 8 до 10 років. І повинна бути праця. І ми повинні дійсно працювати над тим кожен день. Реформа про децентралізацію, яка проводиться фактично в Україні, і де Верховна Рада, де відповідно Рада коаліції, де ті депутати, які дискусували і підтримували, говорять про те, що в відкритій дискусії і в публічності можна прийти до істини. Працювали також спеціалізація і спеціалісти, які очолював наш голова Верховної Ради і президент України, і де фахівці права, фахівці самоврядування практичного і міжнародного знання показали, що ми на правильному шляху. Я разом з тим хочу сказати, що територіальні громади і відповідальні вони перед людьми, тому що найкраще на низу. Ми можемо знати конкретно керівника, ми можемо знати конкретно того депутата, який обраний тою чи іншою громадою. Але коли ми говоримо про формування громад, ми говоримо про добровільне формування громад. І саме засади добровільності тягнуть і міцність, і перспективу достатності цих громад. Коли ми говоримо про децентралізацію, і про що говорили мої колеги, ми говорили про фінансову і управлінську. Але ви знаєте, кардинал Любомир Гузар дуже чітко сказав, що крім того, що ми декларуємо, повинні пройти зміни в наших головах. І саме зміна в голові не пройде відразу прийняттям того чи іншого рішення, того чи іншого документу чи написання документу. І ми побачили, що зміна поколінь, яке прийшло в Україні за 20 років, говорить про неповторні, а реальні процеси, якими сьогодні рухається Україна в напрямку захисту прав і свобод, і відповідно демократії і захисту кожної людини. Це теж підтвердив нам Майдан. Ми говоримо сьогодні про реформи, але ми говоримо сьогодні і про відповідальність. Відповідальність кожної людини. Тому що за роки радянської влади виховували колективи і колективну думку, яка переважала над індивідуальним проривом навіть тих людей, які мали важливі зміни, які повинні проходити. І саме відповідальність сьогодні є дуже важлива. І сьогодні не потрібно нам виховувати безвідповідальні колективи, які абсолютно не дають продукт життя, якість людини і якісного життя людини. Коли ми говоримо про відповідального громадянина, то саме це головна реформа і просвітницька робота, яку ми проводимо, дискусуючи як в плюсах, так і мінусах. І саме дискусія, і їдучи до людей, як і депутати, як і керівники нашої держави, як і люди, які працюють на місцях самоврядування, які обрані громадами, сьогодні проводити повинні діалог і дискусувати, відчувати специфіку. Тому що, коли ми говоримо про таку ситуацію, навіть про історичну Україну, коли будується пам'ятник Степана Бандери у Львові, в Тернополі чи Івано-Франківську, а будується пам'ятник Катерини ІІ в Одесі, то ми говоримо історичну позицію, яка є різна в віках і яку потрібно виховувати і зміною просвітницької роботи. Коли ми говоримо про безпеку і справедливість, то ми повинні гарантувати людині безпеку і справедливість. Будучи я молодою людиною 20-30 років тому, слово «мир» ми сприймали не так, як сприймаємо ми сьогодні. Слово «єдність держави» ми сприймали не так, як сприймаємо ми сьогодні. І саме в цій роботі про децентралізацію слово «комунікація» є дуже важливо. Аби донести людям і створити відповідно розмову, ми повинні бути в постійних комунікаціях, включаючи і телебачення, і жива розмова, і радіо, і інші зустрічі, які ми повинні проводити. Ми повинні чути людину, яка не згідна, і переконувати аргументами для того, що ми йдемо правильним шляхом. Це не місяць, не два, не один рік роботи. І для того ми також пояснюємо громадам, а коли отримуєш продукт, то ми цей продукт хочемо виражати не тільки на паперових носіях. Ми говоримо також і про відеоролики, які ми застосовуємо в тих чи інших регіональних телебаченнях. На тій чи іншій мові, щоб людина комунікувала і відчувала природу того, що відбувається.
Отже, коли ми говоримо про реформу, то я буквально за економію часу виділив би в декілька позицій. Ми говоримо про те, що система адміністративно-територіального устрою країни покласти в основу слова громаду, формування на основі добровільності громад, і має бути вона просторовою, і місцеве самоврядування повинно відчути спроможність управління всієї системи доброї господарки, які були в традиціях українського народу. Коли ми говоримо про реформування органів місцевого самоврядування, то принцип субсидіарності повинен бути пріоритетним. Коли ми говоримо сьогодні про функції повноважень місцевих державних адміністрацій, як і Верховна Рада, голова Верховної Ради, президент, коли ми не раз зустрічалися, він чітко говорить, беріть повноваження стільки на рівні громади, якою ви можете взяти, якою можете ефективно управляти на рівні громади. Коли ми говоримо про виконавчі комітети районних і обласних рад, вони стають центром і не тільки відповідальності, і обрання, і зв'язку, і управління. І тут саме якраз це важливо є на перспективу. Коли ми говоримо про те, що замість місцевих державних адміністрацій будуть префекти, то чітко сьогодні були виражені, не буду повторюватися, про функціонал префекту, яка його роль. Не та роль, яку ми чуємо від тих людей, які не хочуть реформ. Не та роль префектів, яку нав'язують ті, які не хочуть змінити Україну, якою вона має бути в іншому. І значно посилити матеріальну фінансову основу місцевого самоврядування ми можемо за рахунок зміни податкового реформаторського кодексу, де кошти, які заробляються в громадах, повинні управлятися громадою, повинні використовуватися в тому напрямку під час формування бюджетів місцевого рівня, які не зовсім будуть залежні від бюджету, який приймається наверху, він буде ефективним, виходячи, чи будувати дорогу, чи будувати школу, чи робити щось інше, що необхідно, чи будувати просвітницьку систему. Теза третя, що зміни до Конституції, які знімуть багато проблематики в перспективі, саме ухвалити низки системних законів, про які говорив Володимир Борисович Гройсман, і саме закон про адміністративно-територіальний устрій, закон України про місцеве самоврядування і про префектів. І коли буде прийнято тих три базових закони і ряд інших дискусій буде проходити в даному напрямку і сьогодні, то ми зможемо переконатися, що публічність і реальні правила гри, якісне управління може абсолютно сьогодні змінити нашу державу заради майбутніх поколінь. І реформи зводяться сьогодні в багатьох людей, які проти цього, до окремого популізму. Я би саме вжив це слово популізм, що ми повинні відходити від нього, ми повинні працювати практично, ми повинні спілкуватись з кожною людиною, враховувати її пропозиції і вміти переконувати її. Президент задекларував і Верховна Рада рішучість в реформах, створення законодавчої бази, реальної часової лінійки. Громада добровільна, громада ефективна, і ми говоримо про реальну публічну владу. Дякую. Я хочу розпочати з елементів реальності і нюансів. Так? Є приказка, що біс часто ховається в нюансах. Віце-прем'єр-міністр України пан Зубко сказав абсолютно правду про те, що ми минулого ще року, в грудні місяці, разом з ним стояли поруч і боролися за відновлення функціонування регіонального фонду. І перемогли. Насправді, кабінет віце-прем'єра і міністерство багато працювало над справедливим розподілом цього фонду, який є справді досить автоматизований і справедливий. Але бісто в нюансах. Але тими людьми, які востанні визначали, хто буде отримувати фінансування на рівні областей, де-факто, і це, можливо, віце-прем'єр не знає, тому що це нюанс, залишалися голови обласних адміністрацій. Де-факто, підкреслюю.
І це таких випадків є десятки, якщо не сотні. Що це означає? Це означає, що є де-факто, а є де-юре. Є реальність українського, української традиції деспотизму. Ця держава була під деспотичним розвитком сотні років. І він, ця бацила нікуди не поділася. Ця звичка залишається. Тому наші ЗМІ мають враховувати цю річ. Інший нюанс. Ми справді хвалимося, і це справді досягнення України, депутатського корпусу, адміністрації президента і уряду, про те, що ми зробили елементи якісної бюджетної децентралізації. Але що ми бачимо сьогодні, коли є проект бюджету країни на наступний рік? Є повзуча децентралізація, є повзуча централізація, є перекладання певних функціональних і фінансових обов'язків на місцеві органи влади за рахунок їх. Хоча це є відповідальність центральної держави. І уряди міст, сіл і районів бачать це і сьогодні сигналізують догори. Не робіть цього, це підступно і неправильно. Це нюанси. Але повернемося до філософії. З точки зору філософії, Україна як держава інституційна рухається переможним шляхом з реактивною швидкістю. Під час цієї реактивної швидкості багато речей відлітає по дорозі. І добрих, і поганих. Але з точки зору життя однієї людини, це насправді трагічно, що відбувається в Україні. І задача влади сьогодні, і парламентської, і президентської, і прем'єрської, бути разом в єдності заради того, щоб, власне, збуферувати оцю трагедію життя однієї людини. В цьому філософському швидкому розвитку. Як це робити? Ви знаєте, сьогодні я зовсім по-інакшому, ставши парламентарем, розумію роль засадничих законів в Україні, основного закону країни, Конституції, і законів, які регулюють виборчу систему. Це дуже важливо. На превеликий жаль, звичайна пересічна людина не розуміє ролі визначної цих речей. І сьогодні ми всі говоримо за основний закон. Основний закон є справді основним. І не можна ним бавитися, не можна ним махати як прапором і експлуатувати його у політичних цілях. На кожне речення цього закону можна зробити 30 інших законів. А якщо це речення має двозначність, то можна зробити 60, які будуть протилежні один одному. Щодо децентралізації. Проаналізувавши ці доповнення і зміни до Конституції по децентралізації, можна сказати, шановні колеги, так, це рух вперед. Але в цьому руху вперед є багато небезпек, про які сьогодні треба професійно говорити. Ми говорили про голову адміністрації, який мав остаточне рішення де-факто для розподілу фонду регіонального розвитку. У цій Конституції записано, що префект, який має де-факто наглядову, де-юре наглядову функцію, і це нормально, і це добре, і це треба, буде мати функцію розпорядження і управління державними програмами. Сьогодні в цій ситуації гроші вниз проходять 90% через державні програми. А це означає, що префект буде мати виконавчу функцію розподілу грошей. Вже дві функції – наглядову і виконавчу розподілу. І третя функція – функція караюча. У префекта буде можливість на сьогоднішній день подати пропозиції щодо покарання громади тим чи іншим способом, призупиняючи їхню активність. Це нюанси, які в державі, яка заражена бацилою деспотизму, не можуть бути допущені. Наступна річ є, це є форма. Ми про зміст, тепер про форму. Основний закон, і ми мусимо до цього звикати, це закон, який не належить ні парламенту, ні президенту, ні Кабінету міністрів, тим більше. Це закон, власником якого є люди. І сьогодні запитаємо себе, і віце-прем'єр дуже добре сказав, чи звичайна пересічна людина країни внутрішньо розуміє цю потребу і внутрішньо розуміє ці зміни? Звичайно, що ні. Не тому, що вона не мудра, тому що ми сьогодні недостатньо по формі попрацювали з цією людиною для того, щоб їй пояснити суть змін і розуміння. Адже вона є власником.
Адже ми внутрішньо це не переконані в цьому. Ми думаємо, та люди якось зрозуміють, для чого їм це. Сьогодні Конституційна комісія, яка працювала, це комісія поважних людей. І ми мусимо її подякувати за це, що вона працювала. Але рівень її публічності і публічної професійної дискусії був дуже низьким. І це не є звинувачення, це є констатація факту. Обговорення цих законів не відбулося у публічно відкритий спосіб. І не треба видавати бажане за дійсне. У політиці України, постдеспотичній політиці України, я би так її назвав, відносячи цю критику і до себе, є правило make-believe play. Ми дуже часто, бажаючи швидкого руху, видаємо бажане за дійсне. Це глибока філософська помилка. Інше правило є, яким ми також користуємося, бо ми також є успішні у багатьох речах. В парламенті сьогодні і голова парламенту, і віце-прем'єр-міністр говорили про успіхи, яких є дуже багато насправді. Це є reality-based approach. І краще для підготовки Конституції брати reality-based approach. Сьогодні є можливість з законами України проводити якісну децентралізацію в країні, яка є базою розвитку цієї країни. Без децентралізації реальної ця країна нікуди не піде. Це буде повторення деспотичного управління, до якого завжди є прагнення в цій державі. Тому, але це можна зробити якісними законами, які вже сьогодні називали, той самий закон про добровільне об'єднання громад. Треба сказати, що де-факто це не є дуже добровільне. Але насправді люди підтримують цей закон, бачать в ньому сенс, ідуть, помиляються, створюють нові громади, починають боротися за свою незалежність. Те саме бюджетна децентралізація – це те, що робить довіру до влади. Наша пропозиція – не поспішати з основним законом, а поспішати з реальними законодавчими актами, які дозволять передати владу на місця в правильний спосіб. А основний закон має підсумувати цей довгий, важкий, тернистий, професійний шлях країни до свого розвитку. Пропозиція є повернутися до конституційної дискусії, провести ці зміни, які відповідають духу і філософії нашого бачення децентралізації в країні, спільного бачення, підкреслюю. Тут немає правильного і неправильного. Є спільне бачення, яке відповідає реальності. І консолідованим рішенням, об'єднаючи всі гілки влади і людей, як власників, прийти до створення нової конституції, яка буде справді на віки. І це найважливіше завдання сьогодні. Друга річ. Ми вчора розмовляли це з президентом Кохом. Сорі. Є різні способи. Ми можемо з вами сьогодні, як парламент, напрацювати якісні конституційні зміни, глибоко їх обговорити, а наші наступники, проаналізувавши і не маючи в цьому жодного інтересу, мають зобов'язання їх прийняти. Це, можливо, зарадикально для нашої держави, але вважаю це запобіжником, який би міг принести користі державі у довгій перспективі. І закінчую я тим, чим, в принципі, починав. Метафізика управління є дуже складною. Ми, як молода держава, не маємо в цьому багато досвіду. Але хочу сказати і запевнити, що не дивлячись на розбіжності в баченнях, у цьому залі і особливо у цій панелі точно немає ворогів. Це люди, які переживають за свою державу, за свої майбутні покоління. І метафізика управління говорить про те, що ми мусимо брати за основу реальність, а не тільки бажання. Бо базуючись на реальності, ми створюємо фундамент, який буде стояти сотні років, а не змінюватися наступним поколінням парламентарів.
Ми будемо успішні, бо сьогодні маємо реальну, але важку співпрацю. Треба це визнати. Трьох гілок влади. Вона є в Україні. І не треба її знецінювати, якщо вона виглядає деколи кострубато. Вона є, тому що цей парламент і цей уряд насправді веде державу в найскладніших умовах, коли-небудь, які були за державності України. Війна, економічне пограбування держави, яке сталося за минулих 4 роки, пряме фізичне пограбування і непроста міжнародна ситуація. І тому сьогодні хочу подякувати всім нашим колегам із парламенту, із уряду, і президента особисто за цю терпеливість, яку ми один до одного висловлюємо у цих професійних дискусіях, бо дискусії справді професійні. І особлива вдяка, шановні колеги, нашим міжнародним партнерам, тому що їхнє розуміння нашої позиції робить нас сильнішими. За 24 роки нам не вдалося провести цих змін. І я пам'ятаю безліч моніторингових місій, безліч, які приїжджали в країну і говорили про те, що Україні потрібно змінюватись, потрібно проводити децентралізацію, потрібно створити потужне місцеве самоврядування. Влада говорила так і нічого не робила для того. Я пам'ятаю Конституційну асамблею, коли багато дуже людей, які були в процесі, але вони їх використовували для формальності обговорення і 2 роки обговорювали для того, щоб тільки підійти до створення концепції, концепції про концепцію змін до Конституції. Насправді, тим часом, крок за кроком робилась узурпація влади, і ми отримали революцію гідності і, на превеликий жаль, жертви. Чому? Тому що людям набридло жити в країні, в якій державна влада постійно пригнічує громадську ініціативу, демократію, країну, в якій розповідають, за кого голосувати і як. Фактично, люди повстали про те, щоб змінити систему. Ми говоримо про реформи і про зміни. Там потрібно робити ці зміни. А як зробити зміни, провести зміни без українців? Неможливо. І, звісно, є 2 шляхи всередині. Тобто, коли ми нічого, ми не робимо і відкладаємо цей процес на роки, що це означає? Це означає, що років як мінімум 4, 5, 6 у нас не буде жодних змін. У нас не буде місцевого самоврядування на рівні областей і районів, будуть губернатори чи голови адміністрації, які будуть ділити регіональні фонди. Але ми можемо зробити і по-іншому, коли у нас будуть обрані виконкоми, обрані голови. Голови виконкомів будуть впливати на соціально-економічний розвиток, на формування бюджетів, на виконання їх і так далі. Є інший шлях, яким ми зможемо провести ці зміни. І сьогодні ми стоїмо насправді в одному кроці. Якщо ми починаємо зважувати на вагах проблеми, ризики і загрози, то ми розуміємо, що в пакеті змін, наприклад, що стосується судової реформи, якщо ми говоримо про конституційну глибину змін, або законами про префектів, законами про порядок прийняття рішень щодо порушення там змін до Конституції, щодо порушення територіальної цілісності і національної безпеки, ми можемо зробити уточнення, декілька. Ми можемо обговорити сьогодні спеціальний статус, про який сьогодні багато хто нав'язує, а якого немає в Конституції і не може бути. Це все деталі, які можуть бути врегульовані до голосування в 300 голосів. Швидко і надійно. Спільно з нашими колегами, партнерами і Венеційською комісією отримати якісний висновок. Ви знаєте, перша зустріч, коли я зустрівся з президентом Венеційської комісії, знаєте, що він мені сказав? По-перше, він дуже скептично на мене дивився. По-друге, він сказав, ви знаєте, Україна, на превеликий жаль, є постійним, я би сказав, навіть хронічним клієнтом Венеційської комісії. Все, що ми пропонували, все, що ми рекомендували, ви ніколи в житті не враховували. Сьогодні зовсім інша ситуація. Ми врахували все. І ці маленькі нюанси, які, можливо, треба уточнити, щоб ні в кого не було ризику і чогось іншого, ми можемо це зробити до голосування в 300. Дуже важливо, щоб ми усвідомлювали цю історичність моменту. Немає у нас часу. Немає часу на те, щоб далі. Що пропонує Конституція? Конституція пропонує обласний районний рівень виконкоми. Це неможливо по діючій Конституції. Неможливо. Треба зміни проводити в Конституцію. Повсюдність місцевого самоврядування. Ми можемо запровадити? Ні, не можемо без Конституції.
Ми не можемо навіть дати гарантії про те, що сказав вельмишановний мій колега Олег Березюк, про те, що потрібно постійно боротись за децентралізацію фінансів. Він абсолютно правий, що кожен бюджет ми входимо і ми бачимо там намагання централізувати щось. Але гарантії Конституції передбачають частину загальнонаціональних податків, обов'язково мають бути враховані в законодавстві. І тому є два шляхи, на які, можливо, ми могли би піти з вами. І маємо йти цим. Перше, до голосування в 300 голосів. Зараз спільно з депутатами, з нашими колегами-експертами, внутрішніми, зовнішніми, робимо спільну групу, допрацьовуємо законодавство, те, що є потрібним, спільно. Врегульовуємо всі ризики. Ми ж не запитуємо ні районні адміністрації ради, ні обласні ради. Вони ж нічого, вони ж готові на ці зміни. І ми маємо їх запитувати і враховувати їхню думку. І далі. Що стосувалось ще, і боротьба завжди буде, да? Централізація з децентралізацією – це вічний процес. Завжди буде хтось, хто захоче централізувати владу, і завжди буде хтось, хто має намагання її децентралізувати. Але ті базові речі, які у нас є, вони є надзвичайно важливими. Далі, ми приймаємо рішення, у нас є два роки на формування нової законодавчої бази. Це перехідний період, який передбачений перехідними положеннями Конституції. Два роки на формування законодавчої бази, більш глибокого обговорення і напрацювання практики, як ми будемо це впроваджувати. Чи зробимо ми помилки? Напевно, так. Чи будуть ці помилки критичні для України? Ні. Чи будуть ці помилки, можна буде ставити ці помилки на вагу від того, що отримують сьогодні громади? Да ні. Бо громади отримують в 100 раз більше можливостей, ніж поодинокі випадки тих чи інших відповідних помилок. І одна репліка по префектам, після обіду будуть говорити про це. Префект має в своїх повноваженнях сприяння виконанню державних програм. Це та функція, забезпечує реалізацію державних програм. Забезпечує реалізацію. Але державна програма, вона є державною програмою, якій дуже чітко визначено, що, хто, коли, як буде робити. Більше того, державна програма – це є програма регіонального розвитку, де держава визначає пріоритети, проблематику, стратегію і визначає, деякі напрямки вона має підсилювати. І має повне право держава через державного представника, яким, очевидно, є префект, реалізовувати свою державну політику, що і без втручання в питання місцевого самоврядування і питання місцевого значення. І це є очевидним фактом. Дякую за вашу увагу. Шановні представники дипломатичного корпусу, колеги, голова Верховної Ради, віце-прем'єр, знаєте, дуже багато сказано, але я хотів розпочати зі слів віце-прем'єра, коли сказано, що сьогодні не стоїть питання бути чи не бути децентралізації. Децентралізації – бути. І друге, коли помиляються і говорять, що тільки 59% за те, щоб відбулася децентралізація, то я скажу, що сьогодні повсюдно люди хочуть децентралізовану владу. Вони хочуть отримувати послуги на місці. Вони не хочуть більше звертатися до Києва. І правильно говорять, коли 24 роки ми постійно говоримо про те, що нам потрібна децентралізація, а ці 24 роки постійно відбувається процес навпаки, відбувається централізований процес. І виконавча влада постійно говорить, що місцеве самоврядування не здатне виконувати ті функції, тому ми самі беремо ці повноваження на себе. І тут відразу постає питання, а кому ж передати ці повноваження? І це є вже питання ідеології і змісту реформи децентралізації. Зовсім очевидно, що сьогодні чинна Конституція і Хартія місцевого самоврядування дозволяє провести часткову фінансову децентралізацію. Я маю на увазі на рівень обласних центрів, на рівень міст обласного значення. Сьогодні чинна Конституція дозволяє передати землі територіальним громадам, що є і повсюдністю місцевого самоврядування, бо за чинною Конституцією ці землі і були у територіальних громадах, а це ресурси. Сьогодні за чинною Конституцією можна спокійно працювати над тим, щоб в областях або в містах районного значення створювались відповідні органи, як державні архітектурні інспекції,
І що Верховна Рада, в принципі, і зробила, ми напрацювали законодавчі акти для цього. Але знаєте, коли ми намагаємось дуже швидко зробити децентралізацію, ми потім не звертаємо уваги на помилки, які ми зробили. Я зараз перейду до цих, але зовсім очевидно, що до повноцінної децентралізації ми повинні змінити Конституцію. Ми повинні змінити Конституцію і зробити рівні, зробити громади, зробити регіональний рівень і центральний. І тільки в синергії і в спільній відповідальності ми можемо говорити про успіх децентралізації. Коли люди, постійно змінюючи свій попит, зможуть з місцевої влади брати все, що їм сьогодні потрібно. В цьому контексті, коли ми говоримо про Конституцію, є дійсно дві речі, які мене і фракцію, коли ми спілкуємось, дійсно турбують. Перше, звичайно, можна було вирішити легко, аби був діалог і розуміння, як цей діалог запровадити і зробити консенсус серед політичних еліт, його можливо було зробити дуже швидко. Я кажу сьогодні про префектів, я кажу про повноваження префектів, я кажу про те, що вони можуть робити, і головне, а яка ж відповідальність має бути префекта в тій політичній мапі, в якій ми знаходимося. Я хочу зачитати вам, я от для себе, коли читав звіт щодо європейської практики та законодавчих рамок Інституту префектів і готувався, щоб виступити, присвячений презентації Інституту префектів. Такі речі. Децентралізація вплинула на функцію у сфері загального управління, особливо в країнах, які створили регіональні автономії. Я маю на увазі в країнах, де є проблеми з регіональними автономіями, де префекти мають тільки залишкові функції у сфері загального управління. Наглядова функція також була звужена або зосередження в меншій кількості ключових питань. Це одна цитата. Інша цитата говорить про те, що префекти покликані управляти та координувати впровадження політики центрального уряду, підтримати адміністративну модернізацію та поліпшувати відносини з органами місцевого самоврядування. І дуже багато таких речей. І знаєте, аби був прийнятий Верховною Радою закон про префекти, який вступив би в силу, скажімо, після введення в дію нової вже Конституції, ми б могли чітко тоді відверто говорити, чи це централізовані повноваження і надмірні повноваження префекта як людини. Або це дійсно децентралізація, про яку ми завжди з вами мріяли. Ну повірте, сьогодні органи місцевого самоврядування повсюдньо говорять про те, що ті повноваження префектів, які закладаються в наших політичних реаліях, це надмірні повноваження. І наші колеги, депутати з Франції, коли ми їздимо в наші поїздки, вони постійно говорять про те, що в них немає такого поняття, як зупинки рішення. Так, дають на перевірку органи місцевого самоврядування свої рішення. І якщо префект не згодний з якими-то речами, він подає апеляцію. У нас і діє сьогодні така система, коли, в принципі, подають прокуратура протести, а далі йдуть в суд. Ми погіршуємо систему взаємозв'язків державної влади і органів місцевого самоврядування. Це в тому, що ми сьогодні говоримо про префектів. Звичайно, інше питання – це особливості місцевого самоврядування окремих територій. Ми чітко розуміємо, що ці питання виходять за межі, можливо, компетенції, можливо, наші, бо Мінські угоди були підписані разом з гарантами-партнерами Німеччиною, Францією. Вони чітко допомагають нам встановити мир на цих територіях. Але ж Грузія не зробила особливості місцевого самоврядування в Абхазії. 20 років чи 24 роки така ж ситуація в Молдавії. І в Конституції теж нема особливостей самоврядування на територіях Придністров'я.
Так ми розуміємо, що можливо, як компромісний варіант, це сьогодні потрібно. Але ті фракції, які не голосували, і я хочу сказати особливо за «Батьківщину», ми говорили про одне. Давайте подивимось, як буде врегульовуватися мирний процес. Так було затишшя, і ми це визнаємо. І ми визнаємо, що є деяке розуміння і з іншої сторони. Але що відбувається за останні тижні? А коли читаєш ці Мінські угоди, розумієш, до чого це може прийти. Знаєте, коли є пункти щодо повномочия депутата в місцевих совєтах і должностних лиц, ізбраних на досрочних виборах, назначених Верховною Радою України цим законом, не можуть бути досрочно прекращені. Ну, це є пункт. Є пункт, який говорить, що про створення отрядів народної міліції і так далі. Я не хочу до цього повертатися, але це пугає. Ми люди, які, в принципі, виконуємо мандат народу. І це пугає нас, коли ми бачимо, що ситуація не вирішується, а загострюється, тому ми говоримо. Аби не було, наприклад, особливості цього місцевого самоврядування в Конституції, в принципі, питання про перфекціонізм – це технічне питання. Ми б ще прийняли це влітку. Ті законопроекти, які дуже гарно напрацьовуються експертами за допомогою наших міжнародних партнерів, вони відповідають сьогодні вимогам суспільства. Вони б швидко проходили в засіданнях Верховної Ради. І останнє ви бачили, коли був день децентралізації, ми вирішили питання реєстрації громад, хоча це повинні ми були вирішувати ще до того, як оголошували вибори. І це правильний шлях. Коли стоїть питання політичні, тут потрібна консолідація суспільства. Консолідація еліт. І це головне. Хочу окремо, тому що, знаєте, я людина нова, в парламенті молода, і перший раз отримала мандат, тому я не люблю маніпулювати цифрами, але чому сьогодні, коли ми бачимо проблеми, наприклад, в бюджетній децентралізації, чому сьогодні в бюджеті 2016 року ми їх не вирішуємо? Хіба ми не знаємо, що місто Суми з власних коштів, які, в принципі, ми ж їм надали, майже 200 мільйонів, 55 платить, щоб доплатити за ті медичні освітні субвенції, які не дораховує уряд. Хіба неможливо це вирішити? Хіба сьогодні ми не можемо вирішити, як зробити бюджети розвитку міст районного значення більш якісними? У мене розкладка бюджету міста Сарни 2014 року і 2015. Так, дійсно, бюджет зріс. За рахунок чого? Бюджет зріс на 19 мільйонів. 16,5 за рахунок акцизного податку. Що, цей податок хтось децентралізував? Це введення нового податку. Я вже не буду казати про податки сіл і селищ, де вже формується новий базовий податок, крім податку на доходи фізичних осіб. Сьогодні базовий податок – це податок з аграріїв, з фермерів. І сьогодні, в принципі, в 2016 році ми можемо далі продовжувати, Володимир Борисович, цю децентралізацію фінансову. Дуже багато позитивних речей. Але нам потрібно сьогодні виправляти в наступному бюджеті те, що де є ж місцеве самоврядування, де воно живріє. Це міста обласного значення, міста обласного підпорядкування і районні центри. І, звичайно, продовжувати створювати спроможні громади. І наостанок хотів би сказати, що в такій політичній мапі і відсутність, можливо, такого, скажімо, діалогу між, між гілками влади, створює у нас з вами всіма і нашим дипломатичним корпусом поняття, що хтось проти чого. Я хочу відверто сказати, що ні наша фракція, ні я особисто, ми не проти децентралізації. Ми за і будемо стояти до кінця. Але ми за справжню децентралізацію. Ми за те, щоб людям було краще. Я вам дякую.